Прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергєєва. Сьогодні у випуску. Наслідки негоди на Одещині. Знеструмлені населені пункти, повалені дерева, загибла одна жінка, пошкоджено 5 квартир. Ми запізнилися на 5 хвилин, нас не захотіли пускати, бо він сміявся в коридорі. Дитину з інвалідністю не пускали на концерт Національного філармонійного оркестру через те, що вона гучно кричала. Таку позицію Одеської філармонії озвучила адміністраторка Ольга Каменькова. Коли у нас йде запись концерту, вона йде практично кожен концерт, ми не можемо пускати дітей, які іздають громкі звуки. Нещасний випадок. За такою статтею правоохоронці відкрили кримінальне провадження стосовно загибелі 69-річної жінки, на яку впало дерево на перетині вулиці Ніжинська та провулку Маланова. Про це журналістам Суспільного повідомила речниця Нацполіції Одещини Любов Гордієвська. Зараз на своїх екранах ви бачите місце події. Наразі журналісти Суспільного шукають контакти родичів жінки, аби отримати їхні коментарі з приводу ситуації. На вулиці Різовській, 33, впала тополя. Зазнали ушкоджень 5 квартир. В одній з них опинилася заблокованою 64-річна жінка з інвалідністю. На місці подій побували наші кореспонденти. Так виглядав будинок, на який впало тополя о 14-й годині. За словами місцевих мешканців, дерево пошкодило 5 квартир. В одній з них заблокувала 64-річну жінку з інвалідністю. Це дерево дуже хрупке, воно дуже біди багато приносить. Воно вже не один раз падало, нам ламало кришу. І все. І от як бахнуло, мені показало, що небо впало. Ну що це таке? Що потемніло так в хаті одразу все? І веранда впала, все. Я подошла, як, ну, смотрю, от лежить дерево. Я дуже спугалась. Ну, що я можу сказати? Я стала звати сусідів, сусіди всі вийшли. Всі кричать, подожди, подожди, ми тебе бачимо. Євгенія в момент падіння дерева знаходилася в квартирі разом зі своїм 7-річним сином і мамою. Каже, що коріння тополі підірвало їй підлогу. Стіна уїхала на півметра вперед. Просто все рухнуло. Ну, ще не все, слава Богу, я так сподіваюся. Ми неоднократно писали і в Зелентрест, і звертались в ЖЕК. Не було ніяких абсолютно відповідей, але в цьому році где-то... Ну, місяць назад, може бути менше, я не пам'ятаю точно. Прийшов відповідь з Зелентреста, що наше дерево підлежить зносу. Але, видимо, не встигли, тому що дерево впало само. Почалося тріщати, і потім при пориві вітру ми услышали, там, що там стіна. Ви бачили, що доходили? Стіна відійшла. І потім вийшли на вулицю, дивимося, що дерево вже лежить на криші. Станом на 14-ту годину рятувальники продовжували розбирати завали. Про це розповів перший заступник начальника головного управління ДСНС України в Одеській області Ігор Будаленко. В Малиновському районі було дерево, тополь упав діаметром 1 метр квадратний, там була прибудова, і вона, ця прибудова обрушилась. Наші співробітники прибудову розібрали, дерево наразі знаходиться там на місці, воно нічому не перешкоджає, людина може вийти свобідно, без свого житла. Чекаємо РЕС для того, щоб віддано техніку, щоб це розпиляти і все вивезти. Поки що не розпилювали, там загрози немає. Чи звертались місцеві мешканці до міст Зелентресту і яка була відповідь, з'ясовуватимуть після ліквідації завалів. Про це розповів виконуючий обов'язки директора департаменту міського господарства Одеської міської ради Дмитро Жеман. Зараз там на місці знаходиться руководитель ЖКС Платофанковський і наші спеціалісти, ми з нею ведемо переговори про те, щоб її відселити з цього здання. Вот, и я думаю, что мы это сделаем достаточно
достаточно скоро. По восстановлению дома, ну, этим, и были ли эти обращения, либо не были, и кто на них не реагировал, если они были, будем выяснять, это разбираться дополнительно. Юлія Мельничук, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Скільки дерев повалено через вітер в Одесі та області, розповіли чиновники Одеської міської ради та Одеської обласної державної адміністрації. Про ситуацію на Одещині дізнаєтесь далі. Так, о 12:00 виглядало місце падіння дерева на зупинці «Молода гвардія» у Суворовському районі Одеси. Там працювали співробітники комунального підприємства «Міські дороги», патрульні поліції та співробітники міськ Зелентресту. Останні розпилили дерево за допомогою бензопили та звільнили проїжджу частину. Так, о 13:00 виглядали повалені дерева на вулицях Дворянська та Ніжинська. До 46 дерев, що впали під час урагану, розпилили та прибрали. Таку інформацію станом на 16:40 надав директор департаменту міського господарства Одеської міської ради Дмитро Жеман. 148 дерев нині не прибрали. Їх планують ліквідувати до завтра. На вулицях міста працюють 520 співробітників житлово-комунальних служб. КП «Зелентрест» 98 чоловік і 8 єдиниць. Техніки – це КП «Городські дороги» 14 єдиниць техніки і 69 чоловік. Це КП «Одес Горелектротранс» у нас це працює 9 єдиниць техніки. Це із них 6 вишок, там автокрани. От, і 40 чоловік. Это монтеры контактной сети и путейцы. Также у нас задействовано 8 вышек Горсвет и 40 это человек личного состава Горсвет. Про кількість повалених дерев в Одеській області розповів перший заступник голови Одеської облдержадміністрації В'ячеслав Овечкін. Всього на території Одеської області зареєстровано 161 факт падіння дерев та одного білборду. Валентин Блях, Борис Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. Також в Одесі через падіння дерев на контактній мережі та їх обрив станом на 18-ту годину не працюють деякі трамвайні маршрути. Про це журналістам Суспільного розповів директор департаменту міського господарства Одеської міської ради Дмитро Жеман. Не працює по трамваю, це Чорноморське направлення. Зараз на Толбухіна ведуться роботи, працюють спеціалісти і кілька вишок. Я думаю, в течі минут 40 це часу ці маршрути будуть встановлені. Не працює 21 маршрут, я думаю, в течі получаса його встановлять теж. Все остальное по трамваю працює. Зазначимо, станом на 16-ту годину на Одещині було зінструмовано 145 населених пунктів. Про це під час брифінгу щодо ситуації з негодою повідомив В'ячеслав Овечкін, перший заступник голови Одеської облдержадміністрації. Ми очікуємо того, щоб погодні умови вони покращились, і тільки після цього працівники обленерго вони будуть приступати до відновлення струмлення. Тому це все на контролі, і як тільки вітер послабше, ми будемо це відновлювати. Також, за інформацією чиновника, внаслідок вітру зірвало покрівлі на 16 об'єктах на Одещині. Будинках культури в Біляєвці та Ананіві, лікарні в Любашівці, магазині в Біляєвці, залізничної станції в Подільському та 11 житлових будинках. Зазначимо, під кінець дня поривчастий вітер в Одесі та області ослабне. Рівень небезпеки з помаранчевого знизиться до жовтого. Про таке розповіла співробітниця гідрометцентру Чорного та Азовського морів Олена Тарнавська. По Одесі і по області на більшості станцій наблюдається вітер більше 25 метрів в секунду. В нашому аеропорту зафіксовано 31 метр в секунду. Станція на Французькому бульварі дає вітер 21 метр в секунду. Ми чекаємо вже все-таки ослаблення цього вітру, але все одно він буде залишатися опасних відміток жовтого рівня опасності. 15-20 метрів в секунду.
Також Олена Тарнавська зазначила, завтра і в подальші дні поривчастого вітру в Одесі та області не очікують. Скасувати рішення Кабінету міністрів України щодо супутникової системи на кожному риболовному судні. Такі вимоги були у рибалок, які перекривали автошлях поблизу села Баштанівка та Тарбунарського району Одещини. Про це журналістам Суспільного розповіла учасниця акції Ольга Білова. За її словами, на цю систему у рибалок не вистачає грошей, а трекери, які їм запропонували придбати замість супутникової системи, немає куди встановити. Загалом, за словами Ольги Білової, на акцію вийшло близько 100 людей. Есть 193-я постанова Кабинета министров, где описано, что рыболовецкие маломерные суда, которые плавают 3-4 район плавания, должны устанавливать ТЗК. ТЗК – это спутниковая система наблюдения. В эту спутниковую систему нужно закладывать данные, то есть миля, какие у нас могут быть данные на внутренних водоемах. И эта спутниковая система Inmonsat стоит $1000. Мы эту систему Inmonsat не можем приобрести. Они нам альтернативу предлагают – это треки. Мы не можем ими пользоваться. Их некуда подсоединить, у нас деревянные лодки. Також Ольга Білова зазначила, якщо влада не почує їхні вимоги, рибалки і надалі влаштовуватимуть подібні акції. Та у разі необхідності під стінами Верховної Ради встановлять намети та проводитимуть акції протестів. Наразі ми намагаємося отримати коментарі від представників Одеської облдержадміністрації стосовно цієї ситуації. Також наші журналісти намагаються зв'язатися із Державним агентством рибного господарства. Втім, там слухавку не беруть. Тому ми написали офіційний запит до відомства. Чекаємо на відповідь. Дитину з інвалідністю не пускали на концерт Національного філармонійного оркестру через те, що вона гучно кричала. Таку позицію журналістам Суспільного озвучила адміністраторка філармонії Ольга Каменкова. Подробиці далі. Інна Діденко – мати дитини з інвалідністю. Родина мешкає у Києві. Минулого тижня приїхали з сином на реабілітацію до Одеси. Увечір п'ятниці, 21 лютого, вирішили відвідати концерт класичної музики у філармонії. Ми запізнилися на 5 хвилин. Нас не захотіли пускати, бо він сміявся в коридорі. Жінка, яка нас не пускала, сказала: «Я не можу вас пустити, он шуміт». Я почала їй пояснювати те, що дитина заспокоїться, це не перший його концерт, гроші не повернуться, білети. Ми почали шукати адміністратора, директора. Я вже не почала там скандалити. Жінка, яка перевіряла білети, сказала: «Ну добре, під мою відповідальність я вас пускаю». Ситуацію нам прокоментували представники Одеського національного філармонійного оркестру. Вони давали концерт 21 лютого на сцені філармонії. За словами адміністраторки Ольги Каменкової, дитина гучно кричала, тому вона пояснила матері, що не може пустити їх до зали. Когда у нас идет запись концерта, она идет практически каждый концерт, мы не можем пускать детей, которые издают громкие звуки. Это не потому, что лично вот к особенному ребенку какое-то отношение. Я извинилась перед девушкой. Было решено, что они где-то присядут в крае, чтобы если что вдруг они смогли быстро выйти, и они зашли на концерт. В адміністрації філармонійного оркестру могли злякатися поведінки дитини, вважає голова громадської організації «Особливі діти» Ірина Шульга. В правилах написано, що вход в зрительний зал після третього дзвінка прекращається. Да, есть исключения, опоздавшие могут садиться очень тихо. Администрация театра просто испугалась поведения ребенка. Если родители знают какие-то нарушения своих деток и знают, что они, допустим, могут представление спокойно просидеть без единого звука, то, конечно же, это нужно объяснять окружающим. Юлія Цу, Сергій Коняхін, Лілія Гончарук, Микита Жеребцов. Новини на Суспільному. Одеса. Відвідувачі Одеського художнього музею 23 лютого могли безкоштовно познайомитися з витворами мистецтва від 16 до 21 століття. Так проходив День відкритих дверей. Подібні акції музей проводить кожної останньої неділі місяця. Чи викликають вони інтерес в одеситів, дізнавалися наші кореспонденти.
З 10.30 під дверима музею вишикувалася черга. За словами співробітників галереї, потік охочих побачити картини тривав протягом дня. До всіх залів та гроту відвідувачів впускали безкоштовно. Ми це робимо для того, щоб люди в першу чергу могли дозволити собі завжди відвідування музею, ознайомлення з тими виставковими проектами, що в нас наразі відбуваються, і для того, щоб багато людей приходили до музею, відчували його життя, розвиток та гарно проводили час всією родиною в стінах музею. Екскурсії музеєм цього дня були платними. Квиток коштував 100 гривень або 50 для пільговиків. Світлана дізналася про день відкритих дверей випадково. Дівчина поділилася своїми враженнями. Прийшла, тому що вранці побачила повідомлення, що сьогодні день відкритих дверей. Вирішила подивитись, тому що, на жаль, живу в Одесі вже 20 років і ніколи не була. Враження різноманітні, тому що сучасне мистецтво, як мені здається, взагалі не моє. Я його не зовсім розумію, занадто футуристичне. А таке більш класичне, дуже сподобалось. З радістю прийшла б сюди з батьками та з друзями ще раз. Класичні експонати музею в сучасному форматі можна було подивитися за допомогою Снепчату. Додаток, якщо навести його на картину, дозволяє їй ніби ожити на екрані смартфону. Мені дуже подобалось те, що кожен раз музей обновляє свої картини тим, що, допустимо, в цей раз вони додали сюди снеп-поиск, який можна бачити картину Айвазовського, який шумить морем, а також льва, який двигається, ну і інші цікаві картини. Це робиться для того, щоб молода аудиторія відчувала, що музей за ними встигає, що в музеї теж є сучасні технології і ті соціальні мережі, якими вони звикли користуватися вдома там, чи взагалі у своєму житті. Також цього дня у музеї діти мали змогу взяти участь у квесті. За допомогою карти потрібно було знайти домівку для колобка, зображеного на картині Марії Примаченко. Участь у квесті разом зі своєю мамою взяла Поліна. Тут є дуже багато картин, та ще тут дають ось такі от квести, як тут треба шукати. Є деякі підсказки, ти ходиш по залам та треба зібрати тут якесь ім'я. Наступний день відкритих дверей у художньому музеї відбудеться 29 березня. Олена Халілова, Борис Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. Четвертий відкритий чемпіонат Одеської області з бойового гопака імені Миколи Руденка відбувся вчора в Одесі. Його приурочили до річниці поминання Героїв Небесної Сотні. У мистецтві володіння бойовим гопаком змагалися діти з 7 областей України – Рівненської, Хмельницької, Кіровоградської, Одеської та інших. Подію бачили наші кореспонденти. У чемпіонаті з бойового гопака взяли участь 120 дітей – хлопці та дівчата. Ілля цим видом спорту займається протягом 6 років. Це український вид спорту. Ми піднімаємо честь України. Ми хочемо довести цей вид спорту до Олімпійських ігор. Це для мене якось як духовна цінність, тобто я намагаюся тут добитися багато чого. Я раніше, як сказати, по-російськи нитіком був. Тобто завжди плакав, що мені там зроблять, дотронуться, я зразу плакав. А зараз я змінився дуже. Вероніці 11 років, бойовим гопаком займається рік. Каже, потрапила в спорт випадково, втім захопилася і вирішила продовжити заняття. Прийшла на тренування, спочатку била ногами по мішкам, за гроші. Потім займалася скільки могла. Потім на другий раз мене питали, чи мені тут подобається. Я сказала, що так, і я почала займатися. Арсентій бойовим гопаком займається 8 років. Розповів про особливості цього виду спорту. Бойовий гопак на першу чергу загортовує дух, силу, участь самозащити, самозахисту. Допомагає розвивати фізичні якості, також розумові, духовні. У нас є багато таборів, їздимо на змаганнях. Ми постараємося поширювати майже по всій Україні. Участь у чемпіонаті взяли діти з 7 областей України. Також були проведені семінари та майстер-класи з військової тактики. Про це розказала організаторка заходу Лариса Юшкевич. Посил для того, що ми виборемо, відстоюємо нашу незалежність, нашу свободу, наш національний дух для діточок разом з ними. Бойовий гопак цікавий тим, що, по-перше, виховує дитину як фізично, так і духовно.
В бойовому гуповкові дуже важливий є елемент того, що вони мають бути виховані, вони мають бути самоорганізовані, самодисципліновані. Що дітей дуже гарно виходить, не кожен такий дорослий вихований. Як зазначила Лариса Юшкевич, бойовий гопак – національне бойове мистецтво. Його почали відтворювати з 1985 року. Сьогодні він розвивається на основі елементів традиційного козацького бою. Олена Халілова, Юлія Мельничук, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це вся інформація. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, сурдопереклад Наталя Сергєєва. Завтра чекайте на моїх колег-журналістів Суспільного, які познайомлять вас із останніми новинами. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.